Краще пізно, ніж ніколи. Сьогодні посадовці з міськради демонтували бігборд, який стояв поруч із установою. Мотивували такі дії тим, що на об'єкт немає жодного дозвільного документа, тому знаходиться він там незаконно. Взяти участь у демонтажі вийшов сам мер Філатов, який анонсував знесення ще 45 рекламних носіїв, переважно в центральних районах міста, а у перспективі демонтаж 300 об'єктів. Цікаво, що останнім часом міськрада сама використовувала цей борд для розміщення привітань зі святами. Втім, сьогодні посадовці говорили про подання прикладу для всього міста. Є хороша поговорка. Якщо ти хочеш показати примір, то потрібно показати його самого себе. Якщо ми говоримо іменно об этом борді, то з учетом того, що він розположений возле здания горисполкома, на нього нет вообще никаких документів. Ми будемо брати примір з города Львова, де, якщо хто був во Львові, можна звернути увагу, что все рекламные конструкции, которые находятся на фасадах домов, воздушные, прозрачные, через них видна архитектура, историческая архитектура самих зданий.